Збройних сил України наказую. Доручення міністра оборони і зачитати витяг з наказу. Я вас вітаю зі святом. Бажаю, щоб ви провели це свято так, як ви його собі бачите, але пам'ятали, що вас поважають на роботі, поважають вашу роботу, ваші тексти, ваше відео, ваш ефір. Але при цьому пам'ятайте, що у нас немає іншого завдання, у нас є очікування від того, що ви можете більше і краще. Тому наступного разу нагороди будуть більш вагомі. Я вітаю вас зі святом, дякую, що ми з вами спрацюємо. Дякую. Сьогодні ми трішки заздалегідь святкуємо День Збройних сил України. Я в Збройних силах України, якщо брати з ліцеєм вже там більше 12 років, то в принципі для мене цей день важливий. А в той момент, коли в принципі в Україні почалася війна, Збройні сили, все, що з ними пов'язано, і для мене, як частинки Збройних сил України, і для мене, як і для громадянина України, стали важливими. Тому так, 6 грудня – це важливий день для мене особисто, і сподіваюся, що і для переважної більшості населення України. Всім, хто продовжують виконувати нелегку професійну роботу Збройних сил України, я бажаю натхнення, мотивації і віри у важливість тої справи, яку вони роблять. Бо справа дійсно важлива. І якщо не вірити в те, що ти робиш важливу справу, то який тоді зміст?